машину купив на головній 79 будиночок. Там мешкованих виробив на 70 тисяч доларів. Франківська хатинка. За які гроші він купив? Під Яремчем хатинка. Я задавав вам питання. І мені постійно системні погрози. Ну я не боюся, я давно до чого прийшов. І ми будемо боротися, бо то, що він за свою посаду прийшов гроші платити. Система нічого не помінялася. Як брали хабарі, так і беруть. Так, значить що? І попросив би цей смітник забрати. Тому що є місце для таких смітників, і вони визначені комунальними службами. Якраз смітник біля мусарні, що погано? Там, будь ласка, його поставте. Поки у вас такі керівники, прохання, вас інакше називати не можна. У мене прохання до вас дотримуватись чинного законодавства. Ми всі тут для того, щоб... Але треба самим перший раз дотриматися чинного законодавства. Самим. Я попрошу, а цього ви не робите. Я попрошу, щоб ви не робили. Рік не стояли, більше камер туди стояло, коли при зекові. Більше камер стояло, чим нас. Але люди зібралися. А ви йдете народ, чому йдете? Міліція ж народ. Спільна група тут немає, яка група. Інченко! Інченко! Дай більше людям подивитися. Сірий кардинал, виходи! Є закон про люстрацію. Згідно цього закону, Зінченко... Показуйте, що ні правий мир. Сейчас выйти непосредственно, потому что лично к нему мы обращаемся. Читаем закон про звание гвардиан. Соответственно, он обязан сейчас выйти лично. Понимаете? Им служить народу. Иначе он опять, получается, он не выполнит закон по зверну. Слуга народу. Громадян, понимаете, нарушит его. Вы ему прикатите, чтобы не выйдет дорогу прочитать. Значит, еще могу сказать, 27 декабря, ноября 2014 года вступил в закон и сил закон про очищение влаги, который давал 10 дней, вот то, что сказал Василий Иванович, возможность, право такое, да, написать само, да, добровольное заявление об отставке, то есть рапорт, да, точнее, если берется. Если он не выполняет 3 дня, дается так в дальнейшем это министру Бакову уволить уже на основании этого закона. Да. Хочу бачити Німцова, який їх прикривав, і начальника управління, який прикривав їх. Не навели порядку. Є відділ внутрішньої безпеки, який не зайнявся цим питанням. Тому ми прийшли сюди, щоб бачити конкретно і вирішити, чому людину хотіли посадити. Тому що другий претендував на цю посаду, підсовував. Це співофіцери БХСС, людину хотіли посадити тут. Питається, за що? Я прослужив 20 з лишнім років. Але я такого не... Я взяток не брав. І це я не прослужив. І цих БХССників сюди є. І начальника управління сюди. Не буде його? Побачте, що буде. А до цього, у нас два роки тому, ви всі знаєте засоби масової інформації про те, як ограбили підприємця Цурика Євгена. 102 тисячі доларів украли, незаконно вилучили. 5 судів він виграв. От він зараз сам розкаже, як працює наш ВДСП. Дозвольте, користуючись нагодою, хочу для засобів масової інформації, шановні правоохоронці, добре освідомлені, як працює на сьогоднішній день банда, яку організована Степанюком Олегом Григоровичем. Я особисто постраждалий від цієї банди, яка була викрала кошти 102 тисячі доларів. На сьогоднішній день вони користуються послугами слідчого Андроника Миколи Івановича, який за певних умов, мені невідомо за яких, обслуговує це злочинне угрупування, яке стандартна схема – обшук, вилучення коштів від 30 до 50% налом треба заплатити. На сьогоднішній день у мене на руках є 5 ухвал суду. Законні вони чи незаконні, як у приватних розмовах говорять представники прокуратури, це куплені ухвали суду, ми на них реагувати не будемо. Скажіть, хто такий Степенюк? Назовіть, так. Степенюк? Олег Григорович, для мене це є організатор організованого злочинного угрупування. Звання должності. Один – це начальник відділу у структурі ВДСБС. В структурі ВДСБСу, який займається виключно грабунками приватних підприємців. Більше нічим іншим ця людина не займається. Проти слідчого Андроника Івановича у мене є 5 ухвал суду, які вказують, що в діях слідчого Андроника Миколи Івановича вбачається склад кримінального правопорушення, перевищення владних повноважень,
інші порушення, ніхто реагувати. Я далекий від думки, що все це відбувається без відома начальника управління. Такі речі без кришування активного відбуватися не можуть. Ініціативну групу, з якою були спілкуватися. Начальник управління відмовився вийти до людей. Я йду ходити по пішохідному переходу. Хто бажає, може долучити. Сергій Ніколаєвич, така компетенція роботи замісителем начальника управління Зінченка. Ніхто не знає. У вас написано там по фотографії просто замісітель начальника управління. Скажіть зараз общественности, що конкретно ви, вашу компетенцію, входить в ваш архів в органах, соответственно, Міністерства внутрішніх, в частности, в нашому обласному управлінні. Скажіть зараз. Організація і роботи підрозділення МВС, тилове забезпечення, кадрова робота. Следующий вопрос. Кто вам дал тогда? Вы назвали себя Михайловичем право подписываться вместо Зинченко на сотнях отписках. Кто вам дал такое право? Товарищ Яков, у вас, вы понимаете, вопросы не по сути. Как зам начальника УВД имею право подписать. Кстати, вы тоже подпишите закон о прочище влады. Да вы читайте внимательно закон, понимаете? У вас закон. Я не хочу с вами просить. Побачимо, як пан Зінченко себе поведе. Якщо він не піде по-доброму, я думаю, що продасть застосувати дійсно альфатор і ілюстрацію. Ну, його ж охороняють, надіюсь. Ну, чекайте, у нас теж, ми ж, я теж не один. Якщо він не вийде, що далі? Якщо не вийде, думаю, що ми всі зайдемо туди до нього. Яким чином? Ну, яким чином? А як революція робилася? Яким чином ми Папієва проганяли з адміністрації? От таким чином ми сьогодні проженемо Зінченка. Прогнали Папієва, проженемо Зінченка. Буде ламати двері, вікна. Ну, я ламати не буду, я законослухняний, а там вже як Бог дасть. Люди є різні. До речі, тут присутній командир батальйону, який охороняє Донецький аеропорт, його позивний Барс. Ви знаєте, коли він почув про цю історію, в нього очі на лоба вилізли. Він, ну, від ненависті його відщепив зуби. Тому що він каже, ми, наші хлопці гинуть на сході, а ці безпрадєльщики, який бардак був, такий залишився. Розумієте, так далі не можна. Тому ми всі тут, тому ми думаємо, що раз назавжди треба поставити крапку цій історії, хоча б показати, хто ми є, що ми є українці, ми є вільні духом, ми не є раби, а міліція з нас є просто рабами. Які випадки змусили це робити? Що саме? Ну, ми вже про це я писав багато на своїй сторінці у Фейсбуку. Нашому громадському активісту Ігорю Берегачу, котрий займає посаду начальника відділу реєстраційної служби Глибоцького району, здійснили спробу підкинути хабар в сумі $200. Прийшов підставний фермер, котрий нібито там хотів провести якусь державну реєстрацію, викинув $200 в кабінеті і вибіг геть. Після цього вирвалася міліція від ДСБС, провели обшук кабінету, який пізніше не назвали оглядом. Нічого вони протизаконного не виявили, на руках фарби у Ігоря не виявили теж, тому що він ті гроші не чіпав. Самого факту вимагання хабара теж не було, тому вони його відпустили. Йому сьогодні навіть не пред'явили обвинувачення. Але насправді людина, ну ви собі уявіть його стан, коли обшук проводиться в кабінеті 7 годин, о півтретій ночі його відпустили, чомусь привезли в Чернівці, не розумію, для чого його все-таки, напевно, планували арештувати, але не знайшовся хтось серед них, напевно, мудріший і все-таки дав їм отбой, тому вони його не заарештували. Але вони, ну, з цією метою привезли в Чернівці, півтретій ночі його відпустили.
Я думаю, що ці речі вже пора вже класти крапку у цих історіях, тому що я сам особисто на собі відчув всі смаки от цих справ кримінальних сфабрикованих до сьогоднішнього дня хору судами. Четвертий рік, до речі, вже. Тому ну я думаю, що кожен з нас стикався з цим, і кожного наболіло, кожного своє горе. Терпіти не будемо. Ми вже змінилися, пройшла революція, пройшло багато часу, багато людей загинуло на Майдані. Ми мерзли на Майдані ради того, щоб така от нечисть керувала нашою міліцією і далі продовжувала оці злочинні всякі схеми їхні, кришування цигарок, підкидання грошей, хабарів і так далі. Межу вони перетнули. Далі, які відбулися на місці події, особисто сьогодні підписав наказ, ініціюю проведення службової перевірки. І також висновки цієї службової перевірки я вам доведу. Скажіть, а хто буде відповідати? Чи буде фермер відповідати за це, що він створює такі речі? Чи може хтось ну, з міліціонерами був? Може ж таке бути? Значить, як ми проведемо перевірку, я вам доведу всі її результати. На даний момент ми не маємо ні результатів експертизи, ні результатів слідчих дій, ні результатів перевірки. Був факт. Була заява, фермер звернувся. Ви можете звернутися також в міліцію, ми вимушені реагувати. Це наша робота, реагувати на заяву громадян. І зараз обвинити когось ми не можемо. Може бути різне. І зараз давати конкретну оцінку ми не можемо. Правильно кажу, люди вимагають вашої люстрації, привезли сміттєвий бак. Да. Причому вимагають не тільки через цю подію, а говорять і про інше, там про вивезення лісу, ще якісь там речі вони називають. Да. Як ви до цього ставитесь? Чи готові ви можете написати заяву на звільнення? Значить, будь ласка, я відповідаю на ці питання. По-перше, ці люди одні і ті ж, вони вже це вимагають не один раз, жодних підстав в їхніх словах немає. Я готовий відповісти на любе їхнє питання, але вони не бажають спілкуватися. Немає цих речей, що вони заявляють. Я вже це казав вам. Пам'ятаєте, був перший виступ пана Кравчука, пана Криворучка. В мене були журналісти, я відповідав на ці питання, вони обвиняли мене в тому, що я отримав статус учасника АТО, в інших речах. Це йде планомірна боротьба за те, щоб отримати певні блага. Тобто, хтось хоче посаду, хтось хоче якусь преференцію, і ці звинувачення, вони будуть далі. Я вам зразу кажу, що на цьому не закінчиться. Я бачу вже нову скаргу. Я от думаю прийняти таке рішення, що я сам її опублікую на нашому сайті, щоб ви її почитали і особисто прийшли зі мною і перевірили ці всі факти. Ну, кожен день придумаю щось нове. Мені цікаво. І мені один відомий журналіст сказав, дуже серйозний, таку фразу: все, що ні кролок, це реклама. Розумієте? Я не одному цьому факту цьому не вірю, і він не один не є правдивий. Вони вимагають, щоб ви вийшли до них. Чому ви не виходите туди? Я запрошую їх до себе. Чому? Але ви маю... бачите тільки ініціативну групу, декілька чоловік. Там багато людей. Вони хочуть з вами поспілкуватися. Чому ви туди? Значить, по-перше, вони чинюють незаконні дії на рахунок Альтфатера. Альтфатер, і у нас є заява по 102, що його, він зник з місця його знаходження і вже зареєстровано на 102.